Лося рекомендували внести до Червоної книги України. Рішення ухвалила Національна комісія з питань Червоної книги. Дискусії точилися близько 3,5 годин. Частина науковців пропонувала спершу з'ясувати, скільки ж цих тварин в країні. Однак точної цифри нині немає. Науковці кажуть, близько 2000. Мисливці нарахували 6. Рекомендацію комісії передадуть на розгляд Міністерству екології. За ним остаточне рішення. Заступник міністра пообіцяв видати відповідний наказ не пізніше, як за тиждень. Відтак, полювання на лосів буде заборонено. Міністерство буде готувати наказ про внесення лося європейського в Червону книгу України. Але якщо є рішення Національної комісії Червоної книги, то вже не може бути якихось там заперечень. Нагадаю, міністр екології Остап Семерак у лютому цього року підписав наказ про заборону полювати на лосів протягом 25 літ. Однак потім, дослухавшись до мисливців, дозволив таки вполювати цього сезону 160 сохатих. Захисники тварин не раз виступали з протестами, вимагаючи внести лосів до Червоної книги, бо їхнє поголів'я критично зменшилося.